Якщо ви збираєтесь їхати до Рахівського села Кваси, не забудьте взяти з собою горнятку. Таку пораду жартуючи дають туристам місцеві. Тут чи не на кожному кроці можна побачити облаштоване джерело з водою. І не простою, а унікальною мінеральною. Таку воду називають буркут. Загалом буркут, воно означає, що це мінеральна газована вода, тобто вона бурчить через міст вуглекислоти. Якщо справді зараз скоштують люди, то вона має у своєму складі гази, тобто це є природна газована вода, слабо газована. Ну і там є складники записані – калій, кальцій, магній і натрій. Нарахувати в селі можна до 200 мінеральних джерел. Цілюча вода вибиває з-під землі навіть в обійстях селян, а от таких, що відомі всім, приблизно півсотні. На території нашого села зараз вибивають на поверхні 45 мінеральних джерел. Практично ними користуються місцеві жителі, так само маса відпочиваючих, туристів, проїжджаючих, можна сказати, тисячі в рік. Одне з найбільш відомих джерел розташоване в урочищі Васкул. Знайти його простіше простого – кількасот метрів бік від головної дороги. Воно більш-менш доступне, там за допомогою народного депутата Петьовки Василя Васильовича ми зробили ту дорогу, заасфальтували. І воно зараз досить доступне, там маса туриста за один день проходить, там черги на ту водичку. Вона лікує дуже добре желудочно-кишечний тракт. Ті джерела, які зараз є, їх би добре, ясно, що задіяти, робити якийсь там завод по розливу мінеральних вод. Але я думаю, що до цього також ми дійдемо. Туристи про цілющі властивості цієї води знають не гірше місцевих. Загалом це тип вод, які є у територіях і Закарпаття, і в нас на Прикарпатті. Тобто там є буркут у територіях Верховинського району, таке джерело. Тут є по територіях Закарпаття. Загалом визначають його властивості стосовно лікування хвороб шлунково кишкового тракту, тобто знижує кислотність у шлунку. Та є й такі, хто цю воду куштує вперше. Відразу дивуються, яким природнім багатством нагородила земля ці краї. Ми ще не пробували, зараз тільки будемо починати пробувати. Ой, так вона мінеральна. Дуже смачна. У нас на Хмельниччині немає таких джерел. Класно. Кожен, хто покуштував джерельної, кажуть, відчувають неймовірний приплив сил та енергії. Та цілком можливо, таємниця не лише у воді. Заряд бадьорості дає і тутешня природа.